Вітаю, це програма «Діалоги». Мене звати Мар'яна Кібич, гість студії, начальник управління інфраструктури, капітального будівництва та експлуатації доріг Чернівецької обласної адміністрації Іван Микитюк. Пане Іване, вітаю. Вітаю. Дякую, Мар'яна, що завітали до нашої студії. Хочу обговорити з вами, як на мене, дуже актуальне питання щодо сполучення Буковини з іншими областями, у тому числі і залізничне, і авіасполучення. Спершу пропоную поговорити саме про залізницю, тому що дійсно під час карантину, ну не тільки наша область, але й інші, були в такій дещо транспортній ізоляції. Попри це, зараз ми виходимо з карантину, а Буковина дещо залишається на такому острівку. Є тільки декілька потягів, якщо я не помиляюся. Можете, будь ласка, розказати, власне, зараз яке сполучення Буковини з іншими регіонами? На думку «Укрзалізниці», транспортне сполучення Чернівецької області з іншими регіонами України є достатнім. Потяги з Чернівців зараз надходять в місто Київ, Одесу і місто Львів. Це такі наші регулярні сполучення. Окрім того, «Укрзалізниця» нещодавно додавала ще один потяг «Білгород-Дністровський-Чернівці». Він з 7 липня, тобто через тиждень, десь орієнтовно буде ходити щоденно до вересня місяця. Це чудова новина. Так, наскільки знаємо, щороку, отак влітку, саме з'являється цей потяг, правильно? 7 липня, ви кажете. Все вірно. А щодо потягу на Київ, розкажіть, будь ласка, їх є два, так? Як вони зараз курсують, тому що під час карантину то додавали, то робили їх щоденними, то забирали деякі потяги. От зараз як на столицю їздять потяги? Все вірно. Зараз на столицю з міста Чернівців відправляються два потяги. Перший – це наш фірмовий потяг Буковина 117-118. Він наразі курсує вівторок-четвер, неділя – це з Чернівців відправлення, і понеділок-середа-п'ятниця – з Києва. Хоча є домовленість про те, що з кінця серпня цей потяг буде курсувати щоденно. Як ми знаємо, він проходить через Республіку Молдова по угоді, двічі перетинає кордон. І окрім цього потяга, існує потяг, який ходить з Чернівців на Київ через Західну Україну. Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Хмельницький. Цей потяг курсує щоденно, хоча вартість білетів трішки відрізняється від нашого, якщо порівняти з нашим фірмовим потягом. Нещодавно всі ЗМІ рясніли заголовками до столиці за 6 годин. Йдеться про будівництво нової залізниці, наскільки я розумію, правильно? Все вірно. Є такий дуже амбітний у нас проект і перспективний для Чернівецької області. Це будівництво нового відрізку шляху з станції Південна в місті Чернівці до Кам'янця-Подільського через Хотин, через Хотинський перевал з додатковим будівництвом залізного дорожнього мосту через річку Дністер. Орієнтовна протяжність десь 68-70 кілометрів даної відрізку дороги, але він суттєво скоротив би час перебування потягу Чернівці-Київ у дорозі. Окрім того, цей відрізок дороги надав би можливість вантажним потягам курсувати з міста Києва до міста Чернівці, до станції Вадул-Серед з подальшим перевантаженням, з виходом на Європу, на Румунію. Тому проєкт дуже цікавий. Зараз він активно обговорюється в провладних кабінетах. І за наявності фінансування, виготовлення проєктно-кошторисної документації, його цілком можливо реалізувати, що у свою чергу виведе Чернівецьку область, так званого, як ви казали, такого трішки транспортного острівка, так, і дасть можливість швидко, з комфортом, за дуже короткий проміжок часу дістатися практично до будь-якої точки країни. Ну, йдеться про мільярдні суми, так? Орієнтовно, так.
Хто запропонував, власне, таку ідею? Це була ініціатива з нашого боку, чи це десь зі столиці так само намагаються підтримати Буковину? Ця ініціатива вийшла від Чернівецької обласної державної адміністрації за сприяння голови обласної державної адміністрації Сергія Дмитровича Осадчука. Надійшла от така пропозиція, розроблений такий можливість вивчити питання щодо будівництва цієї ділянки дороги. Ну, поки, от як ви сказали, все на стадії вивчення, правильно? Про якісь попередні там проєкти або виділення грошей не йдеться? Наразі ні. Наразі ми проводимо перемовини, листування з Укрзалізницею і з Офісом президента і Кабінетом міністрів, для того, щоб винайти можливість профінансувати даний проект. І на даному етапі це така перспективний напрямок розбудови української залізниці на території Чернівецької області. Ну, зрозуміло, що це плани не на найближчий рік і, напевно, не на найближчі там декілька років. Для цього потрібен дійсно час і значне фінансування. Однак знаю, що зараз з іншого боку дещо приділяють увагу сполученню Чернівців, де я саме про авіасполучення, так? Зараз зосередили свою увагу на аеропорті. Знаємо, що напередодні уряд виділив 100 мільйонів гривень на будівництво чи реконструкцію злітної смуги. Можете, будь ласка, про це розказати, так? Про плани щодо реконструкції? Так, все вірно. Згідно з розпорядження голови обласної державної адміністрації від червня місяця поточного року управління інфраструктури капітального будівництва та експлуатації доріг визнано замовником робіт по об'єкту реконструкції аеродромного комплексу в місті Чернівцях. Варто відмітити, що до цього цей проект був розроблений за участю комунального підприємства аеропорт, Міжнародний аеропорт Чернівці. Наразі 30 червня відбулася сесія міської ради, де розглядалося питання щодо передачі існуючого проєкту разом з державною експертизою управлінню, і щоб управління надалі мало змогу реалізовувати даний проєкт. Ну, поки що знаю, деяка затримка за Чернівецькою міською радою, правильно, тому що проєкт вам не передав. Ми очікуємо оприлюдненого офіційного рішення сесії, тому що ми знаємо, що питання піднімалося, воно обговорювалося. Як буде рішення сесії, тоді проєктно-кошторисна документація відповідно буде передана управлінню для подальшого використання для реалізації цього проєкту. Маючи копії кошторисної частини та експертизи, управлінням 26 червня вже було оголошено тендер на визначення підрядної організації, яка буде здійснювати відповідно дану реконструкцію. Загальна вартість робіт складає близько 617 мільйонів гривень. Вона складається з трьох пускових комплексів. І зараз тендер на етапі прийняття пропозицій від учасників. Будемо розглядати їхні пропозиції. Надалі вже визначати переможця даного тендеру. Чи хтось вже подавав заявки? Є вже від якихось підрядників? Тендер так званий англійський, оголошений англійською мовою. Ми не бачимо пропозицій учасників до моменту відкриття всіх пропозицій. Орієнтовно 24 липня буде відкриття пропозицій учасників. Тоді ми побачимо, хто запропонував, хто зайшов для участі у даному тендері. Після того будемо вивчати їхні документи на відповідність подані тендерні документації і відповідно вже допуску до самого аукціону. Що саме будете робити зі злітною смугою, так? І що це в результаті дасть аеропорту і Буковині загалом? Планується реконструкція злітно-посадкової смуги. Буде капітально відремонтована середня частина, яка наразі трішки просіла. Також планується розширення злітно-посадкової смуги і продовження її. Загальна протяжність складатиме
близько 2,5 кілометрів, що дозволить у свою чергу приймати літаки класу А-320, А-321. Що це за літаки? Це Боїнги класу А-320, А-321. Угу. Тобто більшість тих суден, якими користуються зараз авіаперевізники на ринку України, ми зможемо приймати. Угу. Окрім цього, планується відремонтувати капітальну огорожу, там метеорологічну службу, рятувальний пост, рулежні доріжки. Одну ми ремонтуємо, одну ми будемо будувати, та перон. Тобто після реконструкції аеропорт зможе приймати більшість літаків і надавати послуги мешканцям Чернівецької області. Ну, гарні новини, тому що дійсно це вже давно пора було робити. Дійсно, аеропорт, саме злітна смуга, потребувала цього ремонту. От є 100 мільйонів, ви сказали, що потрібно більше 600. Чи будуть ці гроші, коли їх чекати? Тому що зрозуміло, що саме від надходження фінансування залежить хід робіт. Проєкт розрахований на 2021, 2022, 2023 роки. Угу. Тобто на до 2023 року? На досить такий тривалий період часу, бо роботи дуже складні, вимагають дуже багато різних погоджень і документального грамотного і правильного оформлення, що немаловажливо, тому цієї суми для початку робіт більше ніж достатньо. При виконанні підрядником наступних там етапів робіт ми розуміємо, що, звичайно, що ці кошти надійдуть і будуть своєчасно оплачені в повному обсязі. Я знаю, що на сесії міської ради піднімалося питання про те, чи потрібно, чи не потрібно передавати злітну смугу в державне підпорядкування. Так? Можете, будь ласка, розказати от переваги чи недоліки ось, власне, державного підпорядкування цієї злітної смуги? Тобто, ну, дійсно, місто не до кінця має в бюджеті гроші, аби піклуватися згодом про цю смугу. Наразі власником злітно-посадкової смуги і аеропорту Чернівці є Чернівецька міська рада, тому що це є комунальне підприємство Чернівецької міської ради, і рішення все рівно залишається за ними, яке вони будуть надалі приймати відносно цієї злітно-посадкової смуги. Завдання ж управління здійснити реконструкцію для того, щоб аеропорт міг надалі ефективно працювати. А як визначить більшість депутатів міської ради або мешканців міста, ну, вже від того буде залежати подальша роль і самого аеропорту. Може, знаєте, в інших містах литовища вони чиї? Немає такої інформації. Угу. Зазвичай це комунальні підприємства, територіальних громад на тих територіях, на яких вони знаходяться. Угу. Злітною смугою зрозуміло, так, поступово крок за кроком йдете до її ремонту, але окрім злітної смуги було б дуже добре, так, ремонтувати й термінал самого аеропорту. Чи не йдеться зараз і про ремонт терміналу, і, можливо, про попередній бюджет цих робіт? Наразі про ремонт самого терміналу, який приймає пасажирів, мова не йде. Можу тільки повідомити, що такі проєкти реалізуються за програмою державного приватного партнерства. Угу. Тобто можна залучити приватних там юридичних чи фізичних осіб, які можуть внести певний внесок у реконструкцію того чи іншого вже залу. Угу. І з подальшим відшкодуванням цих втрат у вигляді там можливості добудови чи якихось приміщень, чи використання того майна вже тим інвестором у своїх власних там якихось цілях. Ми поки не плануємо реконструкцію цього терміналу. Пропускна здатність наразі є достатньою для тих літаків, які прилітають. І це вже наступний крок після
реконструкції злітно-посадкової смуги, запуску достатньої кількості авіаперевізників. Уже надалі для того, щоб розвивати аеропорт, відповідно, зрозуміло, треба буде здійснити реконструкцію самого терміналу, там запланувати, можливо, якісь інші під'їзди для того, щоб мешканцям можна було зручніше, краще туди під'їжджати, паркувати, якісь відпочинкові зони. Це все, звичайно, що потрібно, але після того, коли вже аеропорт повноцінно починає працювати. Дякую. З цим блоком розібралися. Будівництво доріг. Я знаю, що це тема ваша, те, чим ви живете, тому що виловити вас в облдержадміністрації важко, постійно на об'єктах, постійно інспектуєте, контролюєте. Можете, будь ласка, і цю тему дещо зачепити, так? Які от зараз роботи ведуться? Звичайно. На початку року управлінням отримано субвенції на ремонт і утримання доріг в розмірі 280 мільйонів гривень. Наразі доотримано ще близько 51 мільйона гривень. І ми можемо говорити зараз про поточний рік. Сума коштів, яка виділена на ремонт і експлуатаційне утримання доріг, це близько 330 мільйонів гривень. Маємо декілька проєктів, які розпочаті в минулому році, а саме капітальні ремонти, і завершуємо їх в поточному році. Окрім того, здійснюємо середньопоточні ремонти. Хочу сказати, що управлінням за результатами першого півріччя, перших шести місяців, вже використано близько 40% коштів усієї субвенції річної, а від профінансованого, від того, що нам державним розписом фінансується щомісячно, ми використали всі 100% коштів. Тобто робота налагоджена, тендери всі оголошені, угоди всі підписані, підрядні організації працюють, ми контролюємо якість виконання робіт і терміни, щоб всі вкладалися у відповідні графіки, і робота рухається. На яких об'єктах зараз зосереджена увага, які це напрямки, можливо, які населені пункти? Якщо ми говоримо про капітальний ремонт, це Велика Буда, це Герцаївський напрямок. Ми там ремонтуємо дві ділянки дороги, одна протяжністю 1,8 км дороги, інша 3,3 км дороги. Окрім того, ремонтуємо капітально, завершуємо зараз ділянку дороги Юрківці вікно, Брідок. Також на етапі вже практично що завершення всіх робіт Хотин-Рукшин Клішківці. Там близько 5 км дороги ми капітально відремонтували в минулому році, зараз вже завершуємо. Наразі укладені угоди і розпочаті роботи на автодорозі Нерниці-Щербиці-Ставчани. Це така досить довга дорога, яка має протяжність близько 29 кілометрів. Ми ремонтуємо, виходить, 6 останніх кілометрів протяжності цієї дороги. Але так, щоб глядачам було зрозуміло, це з'їзд з траси М-03 Чернівці-Житомир на село Ставчани бувшого Хатинського району. Також плануємо відремонтувати дорогу Герца-Таршани. Зараз вже всі такі тендерні і документальні процедури на завершальному етапі. І там близько, якщо не помиляюсь, 3,5 кілометрів буде також відремонтовано дороги. Зараз та дорога в дуже такому поганому стані. І з'їзд поворот з міжнародної траси М-19 в Таршанах буде відремонтовано в цьому році. Були на об'єкті у Нових Драчинцях. Це беремо як за приклад дорога місцевого значення, яка веде до опорного навчального закладу. Я розумію, ось те, що зараз опорні навчальні заклади є таким собі корисним інструментом, який можна використовувати громадам для того, аби переконувати високопосадовців у тому, що їм потрібен ремонт тієї дороги. Можете, будь ласка, розказати, як це працює у громадах, так, і чи активно користуються вони цим інструментом? Звичайно,
Мушу сказати, що всі ті дороги, які ми ремонтуємо наразі, вони тим чи іншим чином ведуть до опорних закладів освіти або медичних закладів. Угу. По-іншому, Укравтодор не погоджує нам ці об'єкти у переліку. Також варто відмітити, що в зв'язку з завершенням реформи децентралізації її пріоритети і напрямки доріг у територіальних новостворених громадах не дещо змінилися, тому що ми з вами розуміємо, що раніше з кожної сільської ради всім необхідно було доїхати до районного центру для того, щоб вирішити ті чи інші питання. Наразі у новоутворених територіальних громадах працюють зараз центри надання адміністративних послуг, і більшість інших послуг, потрібних населенню, вони всі надаються на місцях, і тому дещо перебудовується, в тому числі і утворення цих опорних навчальних закладів, і опорних закладів охорони здоров'я. Тому пріоритети і маршрути дещо змінюються. У зв'язку з цим зараз ми переглядаємо мапу всіх доріг, місцевих доріг Чернівецької області, і намагаємося ремонтувати в першу чергу ті дороги, які користуються більшою популярністю, ті, які дійсно ведуть до опорних закладів освіти, до опорних закладів охорони здоров'я, де більший трафік, де більше користувачів даної дороги. І погоджуюсь, що пріоритети трішки змінилися зараз у ремонті тих чи інших доріг. Ну, якщо брати ось приклад саме оцих нових Драченців, котрі я називала в Мамаївській ОТГ, там для того, аби там піти на зустріч людям, громада так само має піти на зустріч і державній адміністрації, і йдеться про співфінансування, так? Тобто в ідеалі, аби громада зі свого боку робила проектно-кошторисну документацію, так, а решту грошей вже берете на себе. Так, є такий механізм співфінансування робіт по ремонту доріг місцевого значення. І зазвичай або ми говоримо про певний відсоток співфінансування вартості доріг, або вартості ремонту даної дороги, або як мінімум хоча б забезпечити розробку виготовлення проектно-кошторисної документації, проходження експертизи. Так, звичайно. Тому що процес виготовлення проектно-кошторисної документації, він дуже тривалий і досить складний, і він передбачає наявність асигнувань, наявність коштів для здійснення таких певних операцій. І для того, щоб цей процес пришвидшити і мати впевненість у тому, що даний проект буде включений вже особливо наступного року на саме на виконання робіт, ми звертаємося до територіальних громад, щоб по можливості, у кого є такий фінансовий ресурс, щоб вони могли профінансувати виготовлення проектно-кошторисної документації і проходження експертизи даного проекту, а ми вже надалі зобов'язуємося включати в наступні роки в переліки на ремонт дороги та даної ділянки дороги або дороги в цілому. Ну, я так розумію, що це потрібно робити завчасно, так? Якщо у громаді хочуть поремонтувати дорогу якусь, тобто це вже не буде уже цього року. Попередньо, наприклад, цього року розробляють проект, так? Це ж, а вже наступного починають ремонтувати. Все вірно. У зв'язку з внесенням змін до закону про публічні закупівлі в квітні минулого року, управлінням всі закупівлі, які перевищують 50 тисяч гривень, здійснюються виключно на майданчику ProZorro через систему публічних закупівель. І в тому числі і розробка проектно-кошторисної документації, проходження експертизи, бо до того часу ті всі роботи, оці проєктні, які вартували менше 1,5 мільйона гривень, їх можна було укласти по прямому договору і швидше зробити ці всі процедурні, ці процедурні питання. Зараз, на щастя, всі наші закупівлі, ще раз наголошую, які перевищують 50 тисяч гривень, вони всі проходять через майданчик. Все відкрито, все прозоро, будь-який громадянин України, фізична, юридична особа може зайти, прослідкувати всі наші закупівлі, вони всі висвітлені. Але, з іншого боку, це забирає трішки часу, тому що зазвичай тендер, на який ми оголошували навіть на розробку проектно-кошторисної документації, він триває від реально від 2 до 3 місяців.
Плюс потрібен час на розробку даної проєктно-кошторисної документації. Це так само десь, якщо середньопоточний ремонт – це місяць-два, капітальний ремонт – 2-3 місяці, проходження експертизи. 2-3 тижні, 10 днів – це мінімум. В реальності це місяць-півтора може все тривати. Тому, якщо ми говоримо навіть про те, щоб отримати проєкт, зараз в часовому проміжку це близько 5-6 місяців. Якщо оголосити тендер надалі на роботи, це знову 2-3 місяці оголошення тендеру на роботи, визначення підрядної організації, яка буде здійснювати цей ремонт. Тобто, фактично, цілий рік йде тільки для того, щоб з моменту початку або такого ідеї бажання територіальної громади перебудувати ту чи іншу дорогу до вже початку якихось там робіт має пройти не менше року. Тому голови територіальної громади і місцеві мешканці мають розуміти, що процеси відкриті, вони прозорі, але вони, на жаль, відбуваються трішки довго. Пане Іване, я вам гарно дякую за розмову. На жаль, добігає наша програма до кінця. Дякую за те, що погодились прийти. Дякую за запрошення, завжди радий. Будемо сподіватися, що у громадах дослухаються до наших з вами порад і вже будуть починати всю роботу. Людям бажаємо терпіння, так, і, можливо, крок за кроком дійсно ми наблизимося до того, аби місцеві дороги у громадах, які зараз, напевно, у найгіршому стані, будуть поступово так само ремонтувати, і вони так само будуть гарні, заасфальтовані, і нам буде приємно їздити. Дякую вам. А я дякую нашим глядачам за те, що ви були з нами. Побачимось, до нових зустрічей.